школи, що мали власний басейн, вважались кращими і престижними, бо залучали дітей до занять плаванням, що є важливим факторами розвитку організму та зміцнення здоров'я дітей. Питання в чому полягає? Воно полягає в слідуючому, що на моє ім'я звернулись директори загальноосвітніх школ 1-3 ступенів номер 3 та номер 5 з проханням надати допомогу у вирішенні питання ремонту і відновлення шкільних басейнів. Дійсно, проблема дуже велика. Вона існує і потребує до себе уваги вже майже 15 років. Охтирка наша Квітне будується, розбудовується, стає невпізнаною. Чому б таку велику проблему, як шкільні басейни, не розпочати з малого? А саме, на підставі вишекладеного, керуючи законом України про статус депутатів місцевих рад, прошу розглянути моє депутатське звернення, створити комісію для вивчення та обстеження даних приміщень, а саме басейнів школи номер 3 та школи номер 5, сприяти у виділенні фінансування для проведення відновлених робіт. Я думаю, що, шановні депутати, коли йде про мову про дітей, на це треба звертати саму велику увагу. Дякую за порозуміння. Вважаємо ваше звернення депутатським запитом, так я зрозумів? Звернення, запит, як буде краще? Ну, згідно регламенту, ми задаємо депутатські запити. Звернення ми... Запит. Може надійти в іншому вигляді. Добре, дякую. Хто за те, щоб озвучене питання вважати депутатським запитом, прошу голосувати. І хто за підтримку, прошу голосувати. Хто за? Є рішення прийнято одноголосно. Дякую. Також запит, будь ласка.